Далі ми поговоримо про наслідки обстрілів прикордоння Сумщини. До нашої розмови запрошуємо Юрія Зерка, це голова Білопільської ОТГ. Пане Юрію, доброго ранку, слава Україні! Вітаємо вас! Доброго ранку, героям слава! Ой, пане Юрію, я би з вами, знаєте, говорила би про якісь інші речі, а не про знищення і мого теж міста. Скажіть, будь ласка, про наслідки вчорашнього обстрілу. Я думаю, що вже можна їх підбити. Ну, звичайно, знаєте, саме головні негативні наслідки – це те, що гинуть люди. Маємо якраз прильоти в тому районі, між іншим, недалечко там, де ви жили, де там жила ваша родина. Так. Цей район, і маємо там загиблу жіночку, поряд загибла жінка. Одна, на превеликий жаль, була у себе на подвір'ї, в двір пролетіло, інша також була на вулиці, не встигла дійти декілька метрів до свого будинку, також практично від неї нічого не залишилося. І це, знаєте, коли п'ятниця, у нас базарний день в Білопіллі, і пролітає 10, спочатку 9 година 26 хвилин, це було 4 артобстріли, в центр міста пролетіли, тобто із ствольної артилерії великого калібру, а потім вже через годину це гради, і щоб розуміли, в першому випадку це 3 секунди, коли були прильоти між виходами і приходами, в іншому десь 5-6 секунд. Але це десь була майже повна касета, це десь, зараз наразі ще важко підрахувати, чи це було 20, чи це було 24 прильоти, але розумієте, це п'ятиповерхові будинки, це приватні будинки, це просто від цього неможливо було заховатися. Пане Юрію, давайте ви завершуйте, потім я ставлю запитання. Добре. Звичайно, ще руйнування будинків, руйнування автомобілів, руйнування лікарня, первинка, потім відсутній був зв'язок, відсутня електроенергія, відсутній інтернет. Наразі ще є певні проблеми по місту всім. Але відразу служби кинулися допомагати всім, кому потрібно. Наразі майже 90% проблемних питань вирішено. Пане Юрію, якщо говорити про інтенсивність, як на мене, реально посилились обстріли Білопілля, зокрема. Яка ймовірність, що можуть оголосити примусову евакуацію дітей? Я думаю, що є. Зараз, секундочку. Звук незрозумілий, чи шахет, чи щось працює. Є така вірогідність, тому що наразі є велика загроза, особливо життю дітей. З іншого боку, практично ми не бачимо дітей в місті, практично ми не бачимо людей в місті, тому що дуже багато хто виїхало. Посилилася кількість обстрілів, і це було на одному із ефірів, коли, знаєте, вони запитали, от як ви думаєте, коли РДК відійшло від Тьоткіна, то, мабуть, ситуація покращиться. Я тоді сказав, ні, ситуація погіршиться, тому що коли РДК було в Тьоткіна, вони трошки відігнали їхню артилерію подалі, туди, і їм було важче сюди дострілювати. Зараз вони повернулися на свої попередні позиції, і тому вирішили, мабуть, відстріляти те, що тоді прогавили, так би сказати. І, можливо, дійсно, можливо, те, що буде оголошено евакуацію там, чи дітей, тому що ми дуже бачимо, що ситуація подібна, як середина Буда, як Велика Писарівка, і що буде далі, будемо. Пане Юрію, дякую за інформацію. Я буду дуже сподіватися, що принаймні сьогодні для Білопілля, білопільської громади, день буде спокійним. Дуже хочу в це вірити. Юрій Зарко, голова Білопільської об'єднаної територіальної громади.